Вас люди боялися, коли ви приходили? Якщо були порушення вже досить серйозні, то ми приймали якісь міри. Як ви познайомилися з Володимиром Зеленським? Залишимо поки що такий момент інтриги. У вас тоді йокнуло щось в серці? Я ще не знав, що мене чекає цей момент. Оп! І ви не губернатор. Що сталося? Це не тому, що ми так десь пропланували. Це було в більшості навіть для нас несподіванкою. Нащо це пропагувати? Це було зроблено. Я не шкодую. Ви пообіцяли приготувати для мене сніданок? Так. Нічого собі. Доброго дня. Я просто в курсі, що ви теж скоро у нас іменинниця. Так, да, і ви іменинник. Ми леви з вами. Так, ми леви з вами. Не знаю, чи вийде в мене ще вас побачити, привітати, то прийміть цей гарний букет, якраз такий. Давайте я його візьму в руки, бо він дуже красивий. Ви знаєте, я все літо хотіла потрапити в поле з соняшниками, і ніяк. А ви бачите, мені взяли. Отак, ходімо, кава вже налита. Дякую. Ми з вами в житті не знайомі були, ми так заочно. У мене такі правила, що гість представляється сам для початку. Отож, представляйтесь. Дергановський Віталій, голова організації політичної партії «Слуга народу» в Чернівецькій області. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ви за освітою хто? У мене дві вищих, одна спеціальна освіта. Починав я свою діяльність, отримавши освіту СПТУ номер 13 при заводі «Гравітон». Хотілося десь по стопам батька. Батько все життя працював на цьому заводі. Я завжди бачив вдома, він приходив, це було у нього як хобі, він там пробував щось собі майструвати, паяти. І, звичайно, я захопився тим так само і поступив був в училище з планами потім працевлаштуватись на «Гравітоні». Але відбулося те, що відбулося. Влаштувався одразу після училища на панчішне виробництво у нас «Мальва». Там півроку пропрацювавши, був призваний до Збройних лав України. І я вирішив навіть під час служби в армії, взяв відпустку і заочно вступив на економічний. І в 99-му я закінчив, отримавши освіту по економічному напрямку. Це була економіка управління промисловістю, економічний менеджер. Ну, це перша освіта. І другу освіту я здобув вже в 2008 році. Це був наш приватний університет, Буковинський університет, де я здобув юридичну освіту, закінчив магістр права. Тобто ви економіст, ви юрист, а працювали в податковій? Так. Ну, звичайно, якраз освіта економіста, і вона відповідала тому напрямку. Це відбулося в 97-му році. Мій колега по роботі, так само минулі, запропонував мені, це створювалася нова структура взагалі в Україні, і я, звичайно, погодився приєднатися, тому що хотілося десь допомогти такому на початку створення нашої держави, допомогти її розбудові, тобто наповнювати бюджет. Десь вже економічно мені це було близько, і я хотів так само долучитися до розбудови всього напрямку в економіці нашої держави. І в 97-му році я працевлаштувався в податкову міліції, і так пропрацював 10 років. Тут, в Чернівцях? Так, в Чернівцях. От в 90-х роках податкова поліція – це була якась така гроза, і ви працювали. Вас люди боялися, коли ви приходили? Ну, це можна порівнювати. Дивіться, але я зайшов до вас на інтерв'ю. От, ну, можливо, якщо б я прийшов з якимись страхами або якийсь настрашений, так. Я людина щира, відверта і завжди ставився до всіх по-людяному. Тобто я завжди входив в ситуацію, якщо людина це якось несвідомо зробила, якісь помилки, намагалася її десь підкоректувати. Звичайно, якщо були порушення вже досить серйозні, то ми приймали якісь міри. Всі робили помилки, всі разом вчилися. Чи досвід чиновника, держслужбовця в податковій поліції вам допоміг подальшому в бізнесі? Звичайно, допоміг, тому що можна сказати, що я був з одного боку, я контролював бізнес, я знав, як він працює,
Тому мені було не важко розпочати себе як в бізнесі. В мене був ресторан, досить на той момент відомий. У нас був ресторан китайської кухні. Це єдиний був в Чернівцях. Він користувався великим попитом. І я його от закрив буквально от уже недавно в зв'язку з політичною от такою діяльністю, тому що часу просто на нього не вистачало. Чим ви зараз заробляєте на життя? Саме на даний момент я вже як офіційний голова політичної партії «Слуга народу», я офіційно влаштований, маю офіційну заробітну плату. Яку? 25 тисяч гривень. Це не таємниця, тому що вона офіційна. Тобто, і ресторан вже закритий, бізнес припинив, повністю віддався політичній діяльності. Як ви прийшли у велику політику? Як ви познайомилися з Володимиром Зеленським? Я прочитала в інтернеті, що це було на якійсь такій тусовці, скажімо так, да? Куди могли потрапити не всі. Як ви потрапили, як ви познайомилися з Володимиром Зеленським? Дякую вам за таке питання, тому що це і саме ця зустріч і це знайомство змінило кардинально моє життя. З Володимиром Олександровичем я познайомився на одному з концертів 95-го кварталу в місті Чернівцях. Після того так сталося, що ми в 2018 році весною відпочивали в Турції, де з року в рік відбувається такий фестиваль «Весело». Там кожен вечір концерти, і так само і 95-й квартал неодноразово і виступав. І ми відвідували постійно. І мені довелося після одного з концертів бути в такій неформальній обстановці, після концерту такі тусовки, скажімо так. На одній з таких зустрічей Володимир Олександрович, ми вже були знайомі, і він сказав, що от якщо він буде розпочинати свою політичну кар'єру, чи зможу я долучитися по Чернівцях до нього. Я йому пообіцяв, що звісно, лиш ви будете готові, я готовий на всі 100. Я ще не знав, що мене чекає в той момент. І коли дійсно з 31 грудня на 1 січня 2019 року Володимир Олександрович заявив, то, що він іде кандидатом в президенти, ну тоді от і кардинально змінилося моє життя, і тоді я вже повністю долучився до політичного такої розбудови. Тобто ви в новорічну ніч, тримаючи келих шампанського, чуєте заяву Зеленського, що він збирається йти. У вас тоді йокнуло щось в серці? Ви щось зрозуміли в цю секунду для себе? Процес відбувався трошки раніше, звісно, бо вже з 18-го року була створена і політична партія, і я був членом тої партії по Чернівецькій області. Але інтрига залишалася до останнього. І всі очікували саме його звернення. І він прийняв цей виклик, він зробив цю заяву. І тоді не то, що йокнулося, тоді це було в колі друзів, в колі сім'ї. Тоді всі просто з захватом скликнули «Ура!» і все, і почалося. Оп! І ви не губернатор. Що сталося? Ви будете йти на мера Чернівців? У вас є ота хватка така? З ким би ви точно не створили коаліцію? Ви чогось боїтеся? Знаємо, що був період, коли всі вже були впевнені, що ви займете крісло губернатора. Тобто вже всі говорили, вже ні в кого не було сумніву, що Дрогановський стане головою Чернівецької облдержадміністрації. Десь ходили навіть плітки, можливо, не плітки, не знаю, але слухи про те, що там вже навіть посади, можливо, креслились, хто ким буде, і тут оп, і ви не губернатор. Що сталося? Чомусь так поставлено з роками і нібито прийнято в традиціях всіх інших політичних сил, що якщо вже керівник штабу політичної організації, то обов'язково слідуючий крок він має бути губернатором. Президент призначає губернатора після того, як його затвердить уряд. Пан Осадчук гідний цього місця, і я повністю підтримую його в цьому. Я продовжую, як і обіцяв Володимир Олександрович, розбудовувати політичну організацію партію «Слуга народу». І у нас спільне завдання з паном губернатором. Але якщо, звичайно, президент побачить мене десь на іншій позиції, то я вивчу цю пропозицію. Ішла мова взагалі про вашу кандидатуру на крісло губернатора, чи не йшла? Воно розглядалося, тому що і були задані такі питання, як я дивлюсь на цю. Я скажу і зараз, якщо би президент прийняв це рішення і
порадився зі мною, дивись, ти, то я би, звичайно, можливо, погодився. Але тоді, виходить, десь би оголився той тил, і, можливо, невідомо, як би зараз. Тому зараз можу з певненістю сказати, що ми повністю готові до наступного виборчого процесу. Ви будете йти на мера Чернівців? Якщо президент і партія побачать, що от їм потрібен на цій позиції я, то я, звичайно, розгляну цю пропозицію. А я думаю, що залишимо поки що такий момент інтриги. У нас 21 серпня планується партійний з'їзд, на якому буде присутня і Вища політична рада. І, звичайно, там якраз і є в намірах оголосити кандидатів в мери обласних центрів. Припустимо, що вашу кандидатуру затвердили. Ви готові керувати містом? У вас є ота хватка така? Людина, яка не розуміє, як створюється виборча кампанія, як організовуються виборчі штаби, розбудова. Це, як мінімум, обласний один штаб, три було мажоритарних, 11 районів, біля 30 ще таких мелких штабів. На певному етапі було задіяно близько 4,5 тисяч чоловік під час виборчої кампанії. Це все було з нуля, не маючи досвіду, не маючи і під ті критерії, які були поставлені, що це мають бути люди, які якраз ніколи не були в політиці, які не були ніяких задіяні в якихось схемах і зашкварах. Це було дуже важко, але результат говорить сам про себе. З самого нуля розбудувати таку команду, здобути такий результат, кращий в Західній Україні, третій взагалі в Україні, то я готовий, і команда в мене також є, найближчим часом вона представлена буде як кандидати в депутати. Скажіть, будь ласка, з ким би ви точно не створили коаліцію? З якими партіями? От хто вам прям так дуже не подобається? Я думаю, що найкраще ця відповідь буде надана вже коли відбудеться виборчий процес. Ми, по-перше, побачимо, хто подолає той 5-відсотковий бар'єр, які партії потраплять до створення коаліції або хтось перейде в опозицію. Звичайно, це не будуть, якщо там будуть люди, які злодії або ще щось, то ми повністю не будемо з ними підтримувати стосунки. Але краще буде вже побачити той процес, ми зараз, щоб нікого не ображати, а можливо забігати вперед, а можливо навіть ті, які є, то вони і не потраплять туди. Тому дочекаємося 25 жовтня. Бачачи, яке у нас місто, розуміючи, який стан в місті, що в першу чергу ви хочете зробити для чернівців? Знаєте, такий от я навіть такий вздох був, ви відчуваєте, що наскільки воно уразливо, така болюча тема, яка піднімалась навіть при останньому приїзді президента, він все ж таки, він дуже любить наше місто. Багато є моментів, які одночасно треба розпочати, і тут уже навіть питання не можна так класти в пріоритет, чи це дороги, чи це фасади, це все в комплексі. Я зараз хочу поговорити про той скандальний законопроект. Знаєте, про який? Про заборону пропаганди гомосексуалізму в Україні. Як ви відноситесь до цього? Яка ваша думка? Ну, я виріс в гарних сімейних традиціях. Звичайно, ці ж традиції стараються перекласти і своїм дітям, і своїм рідним, і близьким. І я думаю, це навіть не в традиціях нашого краю, нашої України, пропагандувати. Звичайно, як я і не підтримую, і не втручаюся в їхнє особисто. Але в цьому то і суть, що якщо вони собі обрали той шлях, ну то все, я, знаєте, не хочу вам не заважати, але і пропаганда, я би не хотів, щоб мої діти бачили цей взагалі напрямок. Ну і тому моє особисте бачення, що, звичайно, для мене в першу чергу це сімейні цінності, які мені заклали мої батьки, а їм їхні батьки. Ну, це наші українські традиції, і тому хочеться їх підтримувати і їх більше пропагандувати. От це моя особиста думка, і тому. А законопроект, ну, це, можливо, показує про те, що наскільки наша фракція демократична. Ну, у кожного депутата є якась своя думка, своє бачення, і він має можливість її озвучити. Яке ваше хобі? Подорожувати. Яку останню книгу прочитали? Прочитав Рей Бредбері
прочитав по Фаренгейту. Ви чогось боїтеся? Мій найбільший страх, мабуть, він уже існує. От руйнування, знову ж таки, нашого любимого міста. Ваша родина, ваша сім'я – це хто? Дружина, діти, скільки у вас дітей? Тому що, в принципі, про вас дуже мало відомо. Дякую, Олечка, за запитання. Я дуже люблю і пишаюся своєю родиною, починаючи від своїх батьків, від свого тата Другановського Валерія. Пишаюся, звичайно, своєю мамою любимою. Любима дружина Лілія Другановська. Двоє діточок у мене дочка Анна і син Михаїл, 12 років. Якщо б у вас зараз була можливість поспілкуватися з кимось відомими людьми з історії, хто би це був? Чорновіл. Да, він на мене справляв певне враження. Це та людина, яка так само дбала про нашу країну. Я вважаю його в історії країни великою людиною. От я би з радістю з ним поспілкувався. Себе опишіть трьома словами. Надійний, сильний, впевнений. Я знаю, що у вас є така традиція, що ваш ранок починається з того, що ви готуєте сніданки для своєї родини. Зараз, коли ви політик, коли ви зайнятий, ви балуєте свою родину хоч інколи? Цю традицію я продовжую, особливо це як вихідний день, то взагалі безумовно, але і в будні. Дружина навіть не задумується, що вона має щось там, що відбувається. Вона зразу йде собі, приймає ванну і прихорашується, і приходить, сніданок готовий. Крім того, я стараюся його ще й розноманітнювати постійно. Але це така традиція, можливо, буде можливість, ми десь зробимо окремий ефір про це, я з радістю поділюсь своїм вмінням. І я приймаю вашу пропозицію зустрітися у вас вдома вже на сніданок. Гарно вам дуже дякую за інтерв'ю. Розмова була цікава? Неочікувано цікава. Мені дуже приємно.